Есфірь, космос та навіть Янукович. Українські батьки змагаються в оригінальності та незвичності імені для малюка. Проте в уряді на таку екзотику хочуть ввести табу. Автори законопроекту вважають, дивне ім'я – це нагода познущатися над дитиною. Та чи насправді новий закон порушує права людини, розбиралися мої колеги. Денис – щасливий батько новонародженого сина. З пологового будинку малюка виписують вже з зареєстрованим іменем. Тимофій. Хто вибирав? Жена вибирала. Довірились? Звісно. Головне, щоб був здоровий. Позбавити батьків права самостійно обирати ім'я своїй дитині хочуть деякі депутати. Відповідний законопроект вже зареєстрували у Верховній Раді. Заборона розповсюджується на так звані екзотичні імена. Займатися іменною цензурою будуть відділи РАЦУ на місцях. Бертрам, Яніс, Кемаль, Фріда, Зухра, Ясмія. Такі імена реєстрували у Донецькій області з початку цього року, розповідає начальниця палацу одруження Ірина Яременко. Вот у нас в Маріуполі була дівчинка О, мальчик князь. Представляють ім'я по фамілії любимого політика. Вот несколько лет назад у нас же был в ромской семье, ромская национальная меншина назвала своего сына Янукович. Это было имя. Відповідно до законопроекту, під заборону потраплять назви неживих предметів, вигаданих персонажів, титули, хвороби та абревіатури. Відмовлять й у реєстрації імен, де є нецензурна лексика або слова, що ображають суспільну мораль. Свою ініціативу автор документу пояснює вимогами Конвенції про права дитини. Схожі обмеження існують у Румунії та Новій Зеландії. Юрист Олександр Дайнека вважає, такий закон порушуватиме права українців. Обмежується ж не тільки право батьків обирати вільно ім'я своїй дитині, а й обмежується право дорослої особи міняти своє ім'я з тими самими обмеженнями, як і батькам. Тобто, якщо я стала людина і хочу, щоб мене називали якось індивідуально, то я не маю права відповідно. Це є порушенням, взагалі, прав людини, його свобод. Якщо народні обранці все ж ведуть заборону на екзотичні імена, за батьками збережеться право оскаржити відмову співробітників відділу РАЦУ у суді. Анна Мальцева, Кирило Піхно, Марія Сергеєва, Максим Кривошеєнко, інформаційна програма «Дзеркало».